У Рівному горів автомобіль. Інцидент трапився о 10-й годині ранку на вулиці Княгині Ольги. Легковик Range Rover зайнявся просто під час руху. Водій помітив дим, що виходив із-під капота, одразу зупинився та зателефонував на лінію 101. На щастя, рятувальний автомобіль саме повертався із іншого виклику та проїжджав неподалік. Тож менше ніж за хвилину пожежники вже були на місці. Дуже швидко вогонь вдалося загасити, він не встиг знищити автомобіль. Попередньою причиною займання рятувальники називають коротке замикання.